Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. От слово рідне, орле скутий, чужинцям кинуте на сміх, писав Олександр Олесь. Сьогодні день української писемності та мови. Нашу святу і найкрасивішу на світі українську мову в тій чи іншій формі забороняли сотні разів. Московський цар Олексій, Петро І, Анна Йоанновна, Катерина ІІ, Ленін, Сталін, Постушеви, Хатаєвичі, Кагановичі – вони ненавиділи українців, так як і сьогодні кремлівська вертикаль нас ненавидить. І забрати в нас одне з найдорожчого – нашу мову, нашу самоідентифікацію, їхня ціль. Згадайте Андрусівську угоду, згадайте Люблінську унію. В 1918 році тут, в Києві, коли прийшли більшовики, вони розстріляли 5 тисяч осіб, 5 тисяч наших співвітчизників, думайтесь, тільки за те, що вони розмовляли українською мовою, носили національний одяг, чи в них вдома висів портрет головного радикала українського народу Тараса Григоровича Шевченка. І сьогодні за українську мову знову вбивають. І крім заборони політичної, крім заборони в діловодстві, Москва робила все, щоб позбавити українців права звертатися до Господа на своїй мові, права молитися на тій мові наших предків. Про це пише в Біблії, в посланні до Коринтян апостол Павло. Коли молюсь чужою мовою, то хоча дух мій молиться, розуміння моє ж безплідне. Різними маніпуляціями, нібито канонічністю, приписує нам Московська церква, що ми, українці, звертатись до Бога своєю мовою права не маємо. Це все бред сівої кобили, як ви, нешановні кацапи, кажете. Тому що і Вселенська патріархія, і інші помісні церкви моляться на тій мові, на якій розуміє громада тої чи іншої церкви. І сьогодні, коли відбуваються події історичні, коли відновилась історична справедливість і знята анафема святійшого патріарха Руси України Філарета, який 30 років чекав на відновлення цієї історичної справедливості, коли в нас як ніколи близький шанс мати свою канонічну помісну церкву, дуже соромно і боляче, коли на цьому паразитують політики. Але здобути автокефалію для української церкви цього мало. Україна – світська держава. І держава демократична, де кожен має право ходити в ту церкву, яку вважає за потрібне. Але немає жодного морального права Московська церква в Україні називатися українською. Це абсурд. Вона ж така українська, як, наприклад, організація «Український вибір» Віктора Медведчука, кума Путіна. Слово «українська» в назві не відповідає суті. І сьогодні ми повинні добитися, щоб екзархат Московської патріархії в Україні називався Російською православною церквою в Україні. Ми, українці, маємо свою мову, маємо свою національну гідність, і ми переможемо. Слава нації! Дякую. Запрошую до слова народного депутата.